На Східному фронті бої не стихають. Окупанти намагаються атакувати на кількох ділянках. Одним із найгарячіших залишається Бахмутський напрямок. Росіяни докладають титанічних зусиль, щоб прорвати лінію української оборони, але все марно. Поруч із захисниками на передовій перебувають кваліфіковані бойові медики. Лікарі-воїни, які борються зі смертю на фронті. Роботу янголів-рятівників 58-ї бригади бачила Євгенія Китаєва. Піднімай вище. Фронтова медицина – це коли дуже швидко, мобільно і кваліфіковано. Це коли час вимірюється секундами. Бо від швидкості надання допомоги пораненому залежить найдорогоцінніше – життя. Ну, друже, подихай глибоко. Справа чуть-чуть внизу ослаблення, спереді. Ні, глибокий вдох і видох. По типу лікарсько-сестринської бригади, да, це перша інстанція. Стабілізуємо, відправляємо далі. Сумісними зусиллями всіх організмів, які тут стоять, ми справляємося. Справляємося, іноді важко, іноді поток великий, але справляємося. Цей медичний стабілізаційний центр розташований за кілька кілометрів від лінії фронту. І це перша інстанція, куди доставляють всіх поранених після бою. Друже, гранат немає? Ти спомірюєш тільки все. Цей напрямок залишається одним з найгарячіших на фронті. Ось тому, в принципі, і навантаження на наш стабілізаційний пункт є досить великим. А, дирка? Ні. Ну, як комар укусив. Тут мотають, тампонують, знеболюють. Одночасно працює по кілька бригад. Рухи і дії лікарів-воїнів відточені до автоматизму. Все роблять хватко, але спокійно. Найголовніша задача – швидко стабілізувати пораненого і відправити до шпиталю. Якщо поранення складне, медики центру зв'язуються із хірургами у госпіталі. І ті вже очікують свого пацієнта. Кульове поранення печінки ми зразу спрацювали, відправили в інший заклад. Ми попередили, і буквально через 20 хвилин цей пацієнт був на столі, кулю достали, і пацієнт все лапароскопічно, вони прислали фотки, дуже добре спрацювали. Живий? Безперечно. Ми ще здіймуся. Як ти звуть? На медичному столі армієць із осколковим пораненням в шию. Медики проводять первинну хірургічну обробку. Радіють, коли з'ясовують, що трахея не пошкоджена. Анекдот розказати будеш чи ні? Відкрий широко рот, покажи язика, скажи «А». Широко «А». Молодець. Накладена асептична пов'язка, встановлений венозний доступ, повноцінно оглянено пораненого від голови до п'ятки, проведена аускультацію, блу-протокол, фест-протокол, згідно все протоколів Tactical Combat Casualty Care. І пораненому надано якісна допомога в плані знеболення. Аби стабілізувати стан цього бійця, медикам-рятівникам знадобилось менше 10 хвилин. Для них це легке поранення. Однак у цьому центрі приймають усіх, незалежно від ступеня важкості травми. Нема водички? Ні, братка, нельзя водичку, прости. Буває таке, що чисельні осколкові, і тоді багато людей працює. Кінцівки, тулуб, голова. Тоді працює багато людей. Можуть коло одного пацієнта працювати 4 спеціалісти, а може один працювати. Є поранення, після яких на стабілізацію бійця потрібно набагато більше часу, ніж 10 хвилин. Механізм травми найтяжчий – це вибухова травма, осколки, пошкодження органів грудної клітки, черепно-мозкова травма. Черепно-мозкова травма потребує якісної церебральної перфузії, тому що набряк головного мозку – це також є вбивця. І якщо, для прикладу, швидко, профільно не діагностувати це все, будуть великі проблеми. У стабілізаційному центрі задіяні всі рівні медичного персоналу. Тут працюють хірурги, анестезіологи, травматологи, лікарі загальної практики. Більшість із них до війська потрапили після повномасштабного вторгнення Росії із цивільних шпиталів. Вам треба було звикнути до цієї інтенсивності, до цієї швидкості? Чи у вас, в принципі, адаптація швидко пройшла? Адаптація швидко. У мене була одна думка, чому я раніше не прийшов. Це моє. Система і алгоритм дій надання допомоги у центрі відпрацьовані так, аби лікарі могли надавати допомогу, не відволікаючись на деталі. Допомагаємо, щоб лікарям легше було виконувати свої обов'язки. Таких лікарів я в 14-му дуже мало було. Зараз все, що вмієш, стараєшся так зробити, щоб вони тільки мали, вони працювали. Скільки вони спасають, повірте, це
спасають дуже багато. Колектив янголів-рятівників 58-ї бригади співпрацює із медиками інших підрозділів. Комунікація вибудована так, аби допомагати один одному. Вони не бачать у своїй роботі героїзму і продовжують рятувати життя на фронті під постійними обстрілами. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.